Якими є головні виклики для бізнесу в Україні у 2021 році та ключові зміни, яких він потребує? Ці теми на форумі «Україна-30. Малий і середній бізнес та держава» обговорили представники Офісу президента, виконавчої влади, міжнародних організацій, українських державних компаній, місцевих та міжнародних бізнес-спільнот, експерти та науковці. Держава і бізнес мають працювати в команді як союзники, які мають спільний інтерес – успішну та заможну Україну. Про це заявив президент Володимир Зеленський на форумі, який глава держави відвідав спільно з президентом Литви Гітанасом Наусєдою. Малий і середній бізнес – це, зрозуміло, основа економіки, що створює 60, іноді більше відсотків ВВП, 7 мільйонів робочих місць та майже 40% податкових надходжень. Також акцентували увагу на запуску програми «Доступні кредити» 5-7-9%, за якою малий і середній бізнес на сьогодні отримали понад 10 мільярдів гривень. Окрім того, запущений портал державних послуг «Дія», за допомогою якого з'явилась можливість відкрити ФОП за 15 хвилин. Сьогодні за програмою 5-7-9 малий та середній бізнес отримав від держави вже більше 10 мільярдів гривень. Дуже важливо, і не тільки державі дякуємо, і приватному банківському сектору також. Зараз ми відновлюємося і маємо всі підстави розраховувати на зростання економіки у 2021 році. Часи змінюються, правила гри мають бути справедливими, прозорими і єдиними для всіх. Але ця гра можлива тільки за участі двох гравців – і держави, і бізнесу. Зробити Україну найкращою країною для розвитку підприємництва та інновацій – це одне з ключових завдань як Офісу президента, так і нашого уряду. Наше бачення базується на тому, що українські підприємства мають доступ до капіталу та знань, працюють в передбаченому регуляторному середовищі і мають можливості створення та розвитку легального бізнесу на території України та виходу на інші ринки. Всеукраїнський форум «Україна-30» узяв перерву на 3 тижні через запровадження низки карантинних обмежень у Києві. Нагадаємо, Всеукраїнський форум «Україна-30» стартував 8 лютого цього року. Було заплановано 30 заходів, які повинні були проходити щотижня.